Чуєш, ти чекай мене, над усе чекай, коли смуток огорне жовтий дощ стіка, і в спекотну каламуть в заметіль, у сніг, коли інших вже не ждуть, вже й забувши їх. І коли листів нема із далечини, інші вже не ждуть дарма, стомлені вони, повернуся! Тільки жди і не зич добра, тим, хто каже далі йди, вже забудь пора. Хай повірять мати й син, що нема мене, друзів тішаться отим було, про мене. Сядуть в коло при вогні і ковтнуть вина. Напомин душі, та ні. Ти чекай одна, ти чеканням повернеш із смертельних лав. Поталанило, егеш, скаже, хто не ждав. Не дано збагнути їм в літо вогняне, Як чеканням ти своїм вберегла мене, Як вцілів я, вижив як, знаємо, без слів, Просто ти чекала так, як ніхто не вмів.